Христос народився, дорогі христі, брати і сестри. Сьогодні у нас п'ятниця 13 січня 2023 року, а в нас в Україні вже 324-й день повномасштабної військової агресії, великої війни, яку Росія принесла на нашу багатостраждальну землю. Знову вчорашній день і ця ніч були просто пекельними для України. Палає на Східному фронті так звана Донбаська дуга. Всі міста, починаючи від міста Кремінної на Луганщині, а відтак Соледар, Бахмут, Авдіївка затягнуті суцільним вогнем. Це найбільший епіцентр цієї військової сутички, яку вже характеризують найбільш чисельним. І найбільш інтенсивним військовим протистоянням у Європі після Другої світової війни. Ворог невпинно обстрілює наші міста і села з усього виду зброї. Вчора, щонайменше, три ракетних удари було нанесено по нашому Запоріжжю, по Краматорську і Костянтинівці. Властиво, відповідно до нових даних, які вчора ми отримали, 97% усіх ракетних ударів, які зробила Росія по Україні, були нанесені саме по цивільних людях, по цивільних об'єктах інфраструктури. Одна третина української території сьогодні замінована. Можна собі уявити, що Росія створила в Україні найбільше у світі мінне поле. Реєструється кожного дня десятки військових злочинів, які російські окупанти чинять на нашій землі. Міжнародні організації офіційно на сьогоднішній день зареєстрували понад 63 тисячі військових злочинів, які. Офіційно задокументовані відповідно до всіх міжнародних правил, але ми знаємо, що таких випадків ще є сотні або і тисячі, і не всі вони ще сьогодні вивчені і задокументовані. Ми дякуємо Господу Богу за кожного звільненого військовополеного і заручника. Від початку війни. Україні вдалося звільнити 1646 військовополонених. Усі вони говорять про звірства, тортури, катування голодом. Всі вони приходять як справді ну, живі скелети, які потребують надзвичайно великої уваги, лікування і підтримки. Серед тих звільнених було 132 цивільних особи а понад півтора тисячі військових. Але ще багато є тих, які Росія утримує в тюрмах, в концтаборах і насильно катує, не дає жодного доступу міжнародним інституціям для того, щоб можна було навіть їх відвідати. 50% Усієї енергетичної інфраструктури України на сьогоднішній день є пошкоджено під час піку холодного сезону. Але ми сьогодні можемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу. І Збройним силам України за те, що в цей ранок ми живі. Що ми бачимо світло навіть тоді, коли його виключають, ми можемо молитися, чинити добро, а відтак говорити правду на цілий світ про те, що діється в Україні. Сьогодні, відповідно до літургійних ритмів життя церков візантійської традиції, ми переживаємо віддання празника Різдва Христового. Тобто, ми сьогодні підсумовуємо все те, що ми навчилися, пережили, усвідомили, почерпнули з того великого християнського свята. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що могли увійти у глибину змісту цієї великої події. Народження між нами Божого Сина. Кожного дня ми намагалися з вами роздумувати над якимось дуже важливим елементом цього свята. І ми пригадуємо собі, що у Різдві Христовому відбулася подія відновлення людини. Це була подія, не тільки яка стосується Бога, а найперше, стосується нас з вами, людини, її істоти. Людських стосунків. Людина стала новим сотворінням у Христі. Відбулася е, така дуже цікава дійсність обміну дарами. Бог став людиною, щоб людина стала Богом, говорили оці церкви. Вічний народився в часі для того, щоб ми, які є, доміновані обмеженнями цього світу, отримали доступ до вічності. Бог захотів стати бідним, найостаннішим з усіх людей для того, щоб собою нас збагатити, щоб ми мали через нього доступ до всякої повноти, повноти життя. Господь Бог став у своєму Різдві центром історії людства. Ми бачили, як у Різдві Христовому сповнилися закон і пророки, Божі обітниці Старого Заповіту, все те, за для чого жив і боровся старозавітній ізраїльський народ. Ми бачили, що у Різдві Христовому е, об'явилася людині оця вічність Божа, те вічне Боже сьогодні. Е, і так само у Різдві Христовому ми бачимо. Зміст майбутнього. Майбутнє, яке цілком не страшне. Майбутнім кожної людини є Христос. Майбутнє, яке чекає усіх нас, є зустріч з Ним у славі. Так само, як ми сьогодні зустрічаємо Його у вигляді дитятка в руках Марії, колись ми його зустрінемо як. Того, хто прийде у славі судити живим і мертвим. Але це буде той самий Христос, та сама особа, яка сьогодні хоче, не щоб ми його боялися, але щоб ми його е, любили. У Різдві Христовому е, справді ми бачимо про славу людини. Бачимо, як Христос відкриває нам глибокий сенс наших з вами людських стосунків, начебто освячує все те, що для нас часами є буденне, часом і зневажене. Всемогутній захотів стати людським дитям. Ми знаємо, що в людських суспільствах дитина ніколи не є найбільш поваженим членом суспільства. Часто дітей зневажають, ними торгують. Дітей убивають. А Христос захотів стати дитиною, щоб показати гідність дитини, стати на її захист у сьогоднішній культурі. Христос виявляє нам святість християнської і загальнолюдської сім'ї, тому що немає іншої родини, немає іншого. Способу співжиття між людьми, яке можна назвати родиною, сім'єю, як тільки єдність і плідність у вірності і любові чоловіка і жінки. Це, що сьогодні світ часом не розуміє, Христос об'являє нам у своєму Різдві через постаті Марії і Йосифа. Христос. Об'являє нам у своєму Різдві правду про людину і закликає нас до гідності. Гідність людини, яка успівана у Різдві через народження Божого Сина, є якоюсь глибокою, доброю новиною, яка сьогодні звіщається людству через нашого Спасителя. Спаситель світу прийшов, щоб прославити людину, піднести її до висот, аби наділити нашу зотлілу людську природу своєю славою, гідністю і честю, та вчинити її причасником свого божественного, вічного, нетлінного буття. Ось сенс Різдва. Ми можемо сьогодні. Зробити іспит сумління, наскільки глибоко ми того року пережили це свято Різдва Христового, чи часом Його не пропустили, не оминули через різні наші людські клопоти. Навіть серед війни Різдво Христове для нас стало моментом, коли ми відновили наші духовні сили для того, щоб дальше продовжувати. Нашу ходу до гідності, щоб боронити свою Батьківщину, свій край, людину, людське життя в Україні. Боже, перебувай з нами. Нехай це вічне, вічне тепер перетвориться на Твою присутність сьогодні тепер, серед нас. Боже, благослови українську родину. Надихни. Її любов'ю до е, своїх дітей, щоб українська родина була осердям, де кується майбутнє нашої батьківщини. Так само, як ми сьогодні в переносному значенні кажемо, віримо у Збройні Сили України, так навчи нас після закінчення війни сказати: ми віримо в українську родину. Бо сьогодні у Твоєму різдві ти показуєш, що ключем відродження відбудови України після війни стане плідний, нерозривний, вірний союз у любові чоловіка і жінки. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!